Росії заявили, що війна в Україні стане для Сполучених Штатів Америки другим В'єтнамом. Керівник служби зовнішньої розвідки РФ Сергій Нарышкін знову поскаржився на Захід і заявив, що санкції проти РФ порушують норми міжнародного права. Про це він написав у своїй статті для журналу «Розвідник». У його хворій фантазії Україна перетворюється на чорну діру. Також Нарышкін в стилі путінської пропаганди додав, що війну затягуватиме Захід, а Росія тут ні до чого. Ну, пам'ятаємо того самого Нарышкіна, який я підтримую, да, підтримую, що підтримуєте? Коли звертався до нього Путін, це виглядало як хлопчик на іспиті, який не підготувався до цього іспиту і взагалі не в курсі, що це за предмет взагалі. Оце той самий Нарышкін.